На вихідних відзначили вербну неділю. З гілочками верби та в масках дніпряни святкували день входу Ісуса Христа в Єрусалим. Як зазначено в Євангелії, йому під ноги кидали пальмові гілки як символ життя та перемоги. Вважається, саме з цієї події починається пасхальний тиждень. Цьогоріч, попри складну епідеміологічну ситуацію, святкування вербної неділі не скасовували. Як воно пройшло, бачили наші журналісти. Верба, квіти та колосся пшениці. Біля храмів у неділю можна було зібрати святковий букет. Верба, цвіти. Хочеться, щоб праздник був. Гілля верби продавали по 10 та 15 гривень, квіти – по 30-50. Володимир Михайлович привіз гілочки з Підгородного. Каже, наламав вербу, що росте біля його власного двору. Пшенічка? Так. Да. Букет? Это... Букет. 20. 20. А ось ця верба? По 10. З вербою і пухнастими гілками містяни йшли до храмів, освячували букети. Одні, як, наприклад, Алла, потім несли їх додому, щоб прикрасити ікони. Ні, я не дерусь вербою. Інші поспішали до друзів і рідних, щоб легенько пошмагати їх освяченими рослинами, бо вірять, це додає здоров'я та вдачі. Не я б'ю, верба б'є за тиждень, Великдень, не вмирай, червоної крашенки піджидай. Традиції святкування вербної неділі незмінні, але цьогоріч єдина особливість через ковід і карантин. Прихожани чи не всі у масках. Усією родиною завітала до храму й родина Ольги Федько. Син Антон також з букетом верби і у захваті від свята. Всім передають привіт, чи щастя і здоров'я. Нас мама приучала, що все ж таки це святе, ні в якому разі не викидати, ні в якому разі не, комусь не віддавати, це є наше, а потім або спалювати. Коли ми спати не могли, то ми брали в тарілочку і цю вербу палили, і отак нас мама і бабуся обкурювала. Саме з вербної неділі, дня, коли Ісус увійшов до Єрусалиму, починається пасхальний тиждень. Дорогу Спасителю люди тоді встеляли пальмовим листям, в Україні цілющими та містичними властивостями наділяли вербу. Тому саме її зелене гілля освячують цього дня у храмах. Спаситель прийшов спасти людську душу, а люди його сприйняли як царя, знаєте, земного. Каже, добрий цар, хліб 5000 людей 5 хлібами нагодував, хворих оздоровляє, значить, мертвих воскрешає. Дуже гарний цар, хочемо такого царя. Люди так сприйняли Христа, як такого собі царя. Але Христос прийшов рятувати людські душі, а не вирішувати соціальні питання. Тому, бачите, ота помилка 2000 років тому назад хотілося, щоб сьогодні суспільство її сприйняло. Через карантинні обмеження, кажуть священнослужителі, чимало прихожан все ж таки не прийшли до храму. Для них вже у багатьох релігійних осередках налагодили онлайн-трансляції богослужінь. Утім, долучитися до святкування скрізь завжди, кажуть, можна щирою молитвою. Для неї немає жодних обмежень. Юлія Демченко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».